Кирил Іванович, таке до вас перше питання. Хоч у вас район по населенню найменший, проте запас землі у вас найбільший в місті. З чим до вас найчастіше звертаються люди, тим більше, що у вас переважна приватна забудова? Як і скрізь, переважно більшість люди звертаються по питанню житлово-комунального господарства і соціальних питань. Але питання житлово-комунальних, вони менше відносяться до районних у місті рад, вони переважно більшість відносяться до повноважень міської влади. Ну і все ж таки наші будинки місцевих рад, їх небагато, їх 150 на сьогоднішній день, які ми утримуємо. І це там, ну, не більше, не менше, там десь 1600-1800 квартир всього-навсього. Ну, це десь до 5 тисяч мешканців, 30 тисяч, які проживають на території Садівського району, то це живуть в комунальних будинках. А решту це або вже приватизовані бувші комунальні будинки, або житловий приватний житловий сектор. По питання соціальних питань, це наші питання, люди звертаються. Але це, скажімо так, це чітко передбачено законом, це чітко передбачено законодавством, різними постановами, це прийшли в управління праці, отримували свою послугу, отримали допомогу, чи субсидію, чи на дитину, чи на інваліда, чи на якісь речі, і тут особливих питань не виникає. Тобто є люди, є управління праці, є там 23 чоловіки, які в нас працюють по різних напрямках, і це питання вирішується без особливого втертя. Тобто людина прийшла, звернулася, отримала допомогу, отримала субсидію чи там якісь допомоги. І їх, правда, багато, їх збільшується щоденно, але вони сьогодні особливо, скажімо так, нарікань у нас не кликає. А господарка? Більше виникає питання, які стосуються, ну, перш за все, це по всьому місту, напевно, що по всій Україні. Це питання доріг, це питання водовідведення, це питання каналізування, це питання підтоплення Садівського району, який найбільше потерпає під час особливо літніх злив. Слава Богу, за останні вже 4 роки у нас не було повені. Але 6, 8, 10 рік нам показало, що ми маємо цю величезну проблему. Ми навіть не стільки потерпаємо від нашої найбільшої річки, яка протікає територією Чернівець, місто Чернівцями, це пруд, скільки ми потерпаємо від малих річок. Перш за все те, що вони не мають тої пропускної спроможності, коли літом випадає, особливо це липень, червень-липень, особливо липень місяць, переважно більшості всі повені були в липні місяці, вони інтенсивні дощі і дуже різкі і насичені. Оце в суботу у нас, ну, там півгодини падав дощ, але він був таким густим, що якщо б це було 2 години, у нас би було б вже підтоплення. Це перш за все через те, що річки завужені, річки захаращені, замулені. Це природньо замулюється постійно з лісу, там з поля, несе абразивний матеріал, пісок, і він тим чи іншим місцям осідає на дно, і він замулюється. Його постійно треба чистити, постійно треба прикладати до того руки і кошти. Це величезна проблема. Нам вдалося за останніх там, ну, ми вже там, я 9-й рік працюю головою, то практично 8 років щороку ми там 300-500 тисяч гривень виділяємо на ці кошти через місто, через наш бюджет, через екологічний фонд, і ми розчищаємо. Переважно більшість ми розчистили, але ще є проблемні місця, на яких треба робити. І вже ті місця, які ми пройшли там 6-8 років назад, вже потребує знову прикладати до того руки і кошти. Це проблемні питання. Проблемні питання доріг, тому що вони майже скрізь погані. Я скажу, що дійсно ми дуже рідко, коли ми робили дороги, ми завжди латаємо дороги. А це призводить до того, що ямковий ремонт за 2-3 роки в фінансовому питанні стає дорожчим, ніж би ми один раз зробили капітально. Питання, щоб ми мали за один раз такі кошти. Скажімо так, в 2008 році нам уряд виділив на ліквідацію повеней, ну, досить значні кошти, місто тоді отримало 104 мільйони гривень. Ми 12,5 мільйонів отримали на садору, тільки на дороги безпосередньо. Ми зробили в Ленківцях старі жучки, нові жучки, частину нарогізні. Тобто ми зробили по декілька вулиць, так капітально зробили, що сьогодні вони найкращі в місті. Сьогодні там жодної ямки немає, там жодної, це вже пройшло 6-7 років. Тобто це вже той період часу, який вже всі гарантійні строки вийшли, але вулиця Ткачука, вулиця, частина вулиці Дунайської, частина вулиці Сінної, частина, там вже декілька вулиць Поленківця, і Вільшини, і Піщана, де зроблено один раз капітально, там немає проблем. І якщо б в нас ще були мережі, де не рвало би, да, ну там в нас немає мереж міських, там ніхто не влізає в цю дорогу, тобто немає води, немає там каналізації, не рвуться, і там, ну, практично ідеальні дороги на сьогоднішній день.
Там дійсно можна катити, як ми кажемо, катити яйце. Це проблема. Річні проблеми. А є дуже багато доріг, які сьогодні потребують значних капітальних вкладів. Ну, зрозуміло, що коштів на це немає. Зрозуміло, що коштів на це немає, і напевно, що найближчим часом їх не буде. Тому тут треба, чому, скажімо так, дороги ламаються навіть ті, які є, перш за все через те, що водовідведення відсутні. Якщо немає або зливної мережі, або кювету, шанця, як ми говоримо, якщо люди десь там будуються і роблять собі мостики, і замість того, щоб зробити нормальну трубу, поставити мостик, там забетонували повністю, немає стоку. То в тому місці буквально через рік, через два, та дорога буде розпадатися. Вода, якщо стоїть на рівні асфальту і тої подушки, значить вона його постійно, особливо в зимовий період, вона його рушить. І навіть якщо ми вже зробили після того, є такі ділянки, де слідкуєш постійно, десь їдеш постійно по одній тій самій дорозі, де було замулено чи там перегороджено кимось, потім те відновили, там, чи заставили людину, чи вже зробили способом, скажімо, бюджетними коштами, відновили там той кювет, водовідведення, зробили все. Якщо пройшло рік-два, зимовий період, коли там збирається вода, і вона просочилася під полотно дороги, воно вже рушиться. Воно рушиться і вже потім незворотній процес. Тобто постійно цим треба займатися. Проблеми сьогодні найбільше у всіх нас, певне, що зараз по Україні, всі, у всіх районах у місті, це проходження коштів через казначейство. Сьогодні практично нічого не проплачується, крім енергоносіїв, крім заробітної плати. Але ж віртуальними грошима ми не можемо заправити трактор і вивезти сміття. Ми не можемо купити матеріал і зробити там підготовку до зими. Ми сьогодні, самі такі жаркі дні мали би сьогодні бути на будинках, на підвалах, на горищах, дивитися, де підтікає, де щось робити. А ми сьогодні практично робимо такі мізерні роботи, там, де склемо, де не потребує там величезних вкладень, де перемінюємо головки димових каналів, де цю цеголку зняв там, і поставив на місце вже з новим розчином цементним і все. І більше нічого такого ми не можемо зробити. Тобто капітальних якихось видатків. У нас на рахунку сьогодні більше 500 тисяч гривень на капітальні видатки. І ми не можемо. Ми подали в казначейство сьогодні. Державний бюджет не може забезпечити проходження цих коштів. Така проблема. Знаю, у вас була проблема з каналізаційним колектором, це в районі вулиці Карбулицького. Його будували, очисткою тривали. Що з ним зараз? Він зараз працює? Зараз прекрасно працює. Його запустили у 2005 році в експлуатацію. В одну частину, потім у 2008 році ми робили, біля 39-ї школи ми робили каналізаційну насосну станцію додатково. Потім вже в минулому році, у вересні місяці, запустили з Рогізни, з житлових будинків дослідного господарства центрального, каналізацію, включили вже цю центральну. Вона, це в районі Карбулицького, в районі 39-ї школи, вона сьогодні працює нормально, вона сьогодні виконує ту функцію, яка мала би виконувати. Сьогодні є проблема і надалі розширяти мережу, підключати до цієї насосної напірної станції, адже труба там йде і 500-ка, і 330-та, тобто величезні об'єми там можна прокачувати тими мережами. Вони сьогодні задіяні на 5, на 8, на 10%, не більше. Тобто є ще потенціал? Є потенціал, є можливість, тобто зробили свого часу добру, гарну справу, зробили центральний такий колектор, який можна тепер підключати з кожної сторони, кожної будинку. В тому районі ми провели з 2008 по цього року, ми ще доробляємо водонапірну трубу. Там вже йде поліпропіленова труба водопровідна, теж 330-та труба, 250-та труба. Дасть можливість далі підключати будинки, школи, там зразу підключається 4 школи, підключається лікарня, дитячі установи, генетичний пансіонат. Тобто в кінці 19 століття Чернівці почали розвиватися після того, як зробили водоканалізацію, то у нас практично вже 21 століття, далеко не вся частина Садгори має воду і каналізацію централізовану. А це дасть можливість розвиватися. Але знову ж таки закінчити залишилося там буквально там 300 метрів доробити центральної мережі, ну і підключити вже ці об'єкти, які сьогодні вже вздовж цієї мережі вже сьогодні є. Не вистачає на це, як завжди, на це маленько не вистачає там якогось мільйона гривень. Казалось би, мільйон гривень, для міста при мільярдному бюджеті. Сьогодні це не такі великі кошти, які б дали можливість сьогодні бути на тому рівні, який мали би бути. Це 4 школи.
це 39-та, 34-та, бо вже тепер Берегиня, це 37-та, 38-та, це спортивна школа, це лікарня, це геріатричний пансіонат, це житлові будинки, це весь центр садовий, який міг би сьогодні мати централізовану воду. Це, зараз проблем немає з водою, але були роки, скажімо, пам'ятаю дуже добре, 2007 рік, коли переважно більшості тут на Рощі, в садорі, води просто не було. Колодязів, мільйони, коли ми в Буду завозили з водоканала і в школи, і в 37-му, 38-му, там немає води, коли водка посуха. То це, скажімо так, питання зняло з порядку денного. Колись йшлося про те, що так як у садорі найбільший запас земель, залучати інвестиції для будівництва житла. Тут багато поверхівок і робити цілі житлові мікрорайони. Чи знаєте ви, щось буде з цього чи ні? Так, звичайно, навіть будується, але, скажімо, будинки, які здалися в експлуатацію в 2008-2009 роках, сьогодні не можуть заселитися людьми, тому що це відсутня вода. Це будинки по Вересневій 1, це будинок зараз будується, закінчується вже по Івана Підкови. Це інші розроблені вже плани по Карболицьку, це в районі 34-39 шкіл, де є розроблені цілі мікрорайони будівництва як житла багатоповерхового, так і соціальних об'єктів, які сьогодні не можуть розпочати будівництво через те, що відсутня централізована вода. Каналізація вже є, газ, електроенергія є, відсутня вода, водопостачання відсутня. І це зупиняє. Сьогодні вкладено 1 гривня відкладено в садгорі, він дасть економічний ефект, напевно, 10 разів більше, ніж в іншому місті, тому що це потягне за собою, якщо буде вода, каналізація, електрична енергія і газ, то вільних земель багато, земля може продаватися на аукціонах, піднімати знову ж таки міський бюджет і розвивати місто загалом і садгору конкретно. І ще таке питання на останок про роботу жребів. Ви як голова з багаторічним стажем, що краще, комунальний жреб чи приватне підприємство, яке виконує ті самі функції? Я вам скажу, що порівнювати просто не можна. Не залежить від форми власності сьогодні практично нічого. Тобто люди повинні працювати незалежно від форми власності, чи це приватне, чи це акціонерне, чи це комунальне. Залежить перш за все від системи і залежить від конкретної людини. Я працював більше років з комунальним підприємством, сьогодні працюємо з приватним підприємством, який обслуговує житловий фонд. Знаєте, працювали практично всі ті самі люди, що там, що тут. І великої різниці я не бачу. Керівництво помінялося, керівник помінявся. Все одно дуже багато залежить від виконавця. Все одно дуже залежить багато від системи. Якщо сьогодні тариф не відповідає тим нормам, тим необхідним сьогодні цифрам, то все одно будуть сьогодні реально всі жреби по місту практично сплачують податки і заробітну плату, і ледь-ледь роблять якісь аварійні роботи. Для розвитку там сьогодні коштів немає. Це у всіх. Є інші підходи. Є підходи європейські, які керівник, який відчуває в тому бізнес, він буде працювати особисто і на комп'ютері, і в каналізації, і в наданні послуг, і обстеження, і іншим питанням. Один робити іншу роботу. Ми до цього ще не дійшли, тому що ці тарифи не тільки на житлово-комунальні послуги, а на багато речей в країні є заполітизованими. І це використовується будь-якими партіями, будь-якими людьми в певних речах, використовується особливо перед виборами, і не дай Боже, не дай Господь. Сьогодні можна реально скоротити штат усіх жрепах. Тому що люди виконують сугубо свою роботу, економіст, економічно, бухгалтер, бухгалтерську, сантехнік виконує тільки свою роботу, керівник тільки керує. А в багатьох країнах, я і побував там в Прибалтиці, в Польщі, по питанню реформування житлово-комунального господарства, вони сьогодні відійшли від цього, вони зробили сьогодні бізнесом. І бізнес сьогодні бачить, що йому необхідно. Чи отримувати 15 працівників адміністративного управлінського апарату, чи замість цього 15 працівників взяти одного толкового і платити йому нормальну заробітну плату сантехніка, зварювальника і, скажімо так, надавати якісні послуги. А коли він від того не відчуває ніякої віддачі, то є так, як є на сьогоднішній день. Сьогодні керівництвом нашого підприємства, яке обслуговує житловий фонд, садовий сервіс, робляться роботи. От на даний момент один крок за кроком є графік, робляться під'їзди. Під'їзди навіть не передбачені в угодах
робити ремонти у під'їздах. Але, скажімо так, ми за попередні роки, коли трошки було краще з фінансами, підтягнули досить непогано, підтягнули і дахи, і підняли і мережі. Тобто нагальних таких проблем сьогодні в ремонті немає в Рівному. Звичайно, є проблеми в комплексному підході і модернізації, скажімо так, плановому. Але вони сьогодні роблять з погодження з людьми, вони погоджують з людьми. Люди ще додають якихось коштів, роблять ремонти. Зробили під'їзди на Коломийський, зробили на Хотинський, на декількох будинках, зробили на Перемоги, зробили на військове містечко, на деякі там під'їзди, розумієте, частинами, де люди перш за все йдуть на зустріч і додають там своїх коштів. І коли люди вкладають свої кошти, вони за тим дбають, вони за тим дивляться. Це світова практика і від цього не можна відходити. Але це, скажімо так, це тільки те, що дає зовнішній вигляд, ефективний, гарно око милує таке зроблений під'їзд. Але те, що всередині, ті, що я говорю, мережі, дахи, вони не можуть зупинятися в ремонті. Їх не можна зупиняти, їх час від часу, бо тому що вони зимою потім покажуть, вилізуть і кажуть наверхи. Якщо вчасно не замінити тепловий від в будинок, не змінити мережу, особливо на зрізу будинку, вони перш за все гниють, коли різниця в температурах будинку тепло, на дворі холодно. На зрізу будинку біля фундаменту це 90% перших іржавіння труби і проходить саме на місці зрізу будинку. І це ці всі речі треба час від часу міняти, планово міняти, щоб потім зимою, скажімо так, не сидіти серед морозу, серед снігу і якихось відлих біля будинку і розкапувати досить незручний час. От. Ми зараз над цим питанням, зупинилися, тому що воно потребує фінансування, воно сьогодні зараз немає. Гроші якби є віртуальні, але ми розуміємо, що сьогодні нічого не проплатиться ніяким. Сьогодні питання державне, сьогодні питання безпеки і єдності країни. Сьогодні переважна більшість грошей, які десь появляються в державний бюджет, фінансується армія, фінансується інші такі найнеобхідніші речі. А ці питання вийшли на другий план. Хоча це питання людей, це люди. От і тут може бути проблемою, скажімо так, в цьому році опалювальний сезон. І те, що наші городяни дуже скаржилися на двохставковий тариф, коли ми літом платили одну складову, зимою в іншу. От. Це було тільки зроблено для того, щоб мати можливість мати живі кошти літом. Якщо сьогодні ті ж тарифи вони сьогодні склалися до кучі і вони будуть платитися зимою. Просто ті самі гроші, ті самі гроші, які платилися зимою літом. От. Але літом, коли не забиралися відразу в державний бюджет, тому що там ще з державного бюджету йшли компенсація в різницю в тарифах, то літом це не йде. А люди, якщо фірма Теплокомуненерго отримала літом певні кошти, вона могла робити. Сьогодні Теплокомуненерго, не знаю, я не бачу, що вони зараз сьогодні робили планові якісь роботи. Можливо, там десь в себе в котельнях, те, що я не бачив на інших місцях. У нас котельні, слава Богу, більш-менш нові. Вони не більше 10 років, усі, які в нас сьогодні є на території Тадіївського району, вони пройшли модернізацію. Але знову ж таки, теж зупинятися не можна. І якщо ми сьогодні не будемо вкладати кошти літом в мережі, в нові котли, ми можемо залишитися з проблемою сам на сам. І якщо знову ж таки сьогодні не вкладати в альтернативні джерела палива, я про це можу говорити, напевно, цілий день, тому що у нас є можливості сьогодні дуже багато зробити. Ну так, пиляти. Починаючи з того, що наш олійно-жировий комбінат виробляє гранули типу пюрет, виробляє в межах 20 тонн і продаємо це за кордон. Хіба це нормально сьогодні? Ми сьогодні мали би побудувати одну-дві котельні в місті і використовувати ці речі. На сьогодні бур'яну, гілок, соломи, наскільки багато. Я бачив ці котли, які більші трошечки в об'ємі. Відкриваємо величезну таку браму і погрузчиком 700-700 кілограмові ці тюки, які сільськогосподарські підприємства не використовують, не тому спалюють. Робиться такий тугий тюк круглий, і він туди закладається, і два тюки на добу, скажімо так, котельню на невеликий садочок воно опалює. 380 днів зима, півроку, грубо говоря,
говорячи, то 360 таких тюків ми забезпечили одну котельню, скажімо, чи школи, чи садочка. Ну, плюс там самі холодні дні, буває там тиждень, дві неділі, які треба буде підтримувати ще газом. Але це робиться паралельно один і другий. І один 20-гектарне, одне 20-гектарне поле забезпечує одне село, чи одну школу, чи один цим опалюванням. Є сьогодні дуже багато речей, які ми могли би наполовину, щоб ми мали сьогодні кошти, наполовину зменшити витрачання газу, витрачання коштів на газове опалення. Цим треба займатися, перш за все. Електричні котли. Я, будучи в Академії державного управління на курсах в листопаді місяці минулого року, спілкувався з мером Запорізької області Негода, де розміщена Запорізька атомна електростанція. Говорить, 554 кілометри від міста станція знаходиться атомна. Там стоїть 6 котлів, там мільйонники стоять котли. Вони працюють так, 3 працюють постійно, 2 в резерві і 1 ремонтується. Можна, каже, один тримати в резерві, один ремонтувати і таким чином збільшити на 1 мільйон кВт електроенергії випуску і забезпечити 54 кілометри. Сьогодні нема проблеми в Україні виробити в відсотків 10-20%, 30% збільшити виробництво електричної енергії. Є проблема доставити її до споживача. Наші лінії не витримують, наші мережі в будинках не витримують. Їх треба рівно стільки збудувати нову атомну електростанцію. Ну, я енергетик по освіті, атомник, то я знаю, що це таке є. І приблизно співрозмірно збудувати станцію, наприклад, атомну, і доставити електричну енергію до нас, до будинку, це приблизно рівноцінна вартість цих робіт. Але ми могли би зробити сьогодні, скажімо так, 800-тисячне місто Запоріжжя могло би сьогодні практично все замінити на електричні котли, на електричні плитки і мільярд кубів вже економії. А це сьогодні безпека. Це вже сьогодні не гроші, це вже сьогодні безпека. Бо ми сьогодні можемо з цим усім ставати на коліна через те, що ми просто не маємо чим іншим палити. А над цим треба робити, працювати. І не один рік, і навіть десяток років це робити, щоб призвести до того, щоб ми могли зекономити там, з десяток мільярдів. Ну, це реальні речі. Якщо ми не можемо замінити багато чого, то опалення і електричні плитки вдома, в домашніх побутових умовах, це велика реальність.